Усім привіт! Мене звати Надя Гордійчук, я журналістка онлайн-журналу «Сестри». Нагадаю, ми запустили цикл «Жінки Азову». І зараз поговоримо зі Світланою Воровою. Вона служить у бригаді «Азов», тричі мама, дуже сильна, мужня жінка, яка пережила бої за Севсталь, полон в Оленівці. Але найбільшим горем і болем для Світлани залишається загибель її сина Олександра. Власне, після його смерті вона й вирішила продовжувати його справу. Боронити Україну. Пані Світлано, добрий день. Давайте будемо знайомитися. Я дуже рада насправді знайомству з вами. Дуже вдячна, що ви погодилися на інтерв'ю. Знову це все пережити, проговорити, і дуже вам за це вдячна. Дякую, доброго дня. І почнемо з самого початку. Як давно ви служите в Азові? 2020 року. А до того, як ви потрапили в полк, ви чим займалися, де працювали до цього, можливо, які були у вас хобі, захоплення? Я працювала на Одеській залізниці, була інженером техвідділу Одеської залізниці, управління залізниці. А після того, як син загинув в АТО, він був бійцем полку Азов, я вирішила, що мені треба йти в Азов. Ваш старший син загинув у 2015 році, так? Так, це була Широкінська операція, початок самий. І вони зі своїм другом військовим, теж одеситом Акелою, вони сіли на машину, вони поїхали забирати з поля бою хлопців поранених. Але так сталося, що вони там підірвалися і були поранені, а вже далі над ним там знущалися. Тому що мені, ну, як над ним знущалися, я не знаю, ніхто не знає, так? Але те, в якому стані мені його повернули, це було жахливо. І повернули мені його на 9-й день після загибелі, тому що, так як хлопці мені казали, вони його збирали, зшивали. Вони не можуть його повернути в такому стані, якому знайшли, тому вони приводили його до ладу, до якогось належного вигляду, для того, щоб повернути в Одесу. От. Один вечір перед цим з ним полк прощався по Урзуфі, на Урзуфі. От. А тоді їх повезли обох на Одесу. І виходить, що вони наїхали на якусь міну, чи їх в автівці розстріляли? Я того не знаю. Угу. А взагалі про загибель сина, як ви дізналися, коли ви дізналися? А я з ним розмовляла тільки напередодні, 14 лютого, ми з ним розмовляли вечором ще. От, і я його просила, він казав, що мама, я не можу говорити багато, тому що якщо 5 телефонів одновременно включені, то це вже йде обстріл по цій позиції, по цій точці. От, пеленгація дуже сильна. От, і ми вечором розговаривали, я йому говорила, кажу, Саша, ти мені хоча б просто, кажу, пиши. Ну, ми так домовилися, він з вересня місяця, з 14-го року був. От, і я казала, кажу, просто пиши мені кожного дня. От, перекинулись пару словами. І на слідуючий день його телефон був виключений, я не могла вже не дозвонитися, він мені не відповідав ні на одне повідомлення моє, його ліпший друг. Позвонив мені, сказав, тут Свєта, присядьте, Саша загинув. От. Я сказала, поки я не побачу тіла, я не вірю і не повірю. І коли мені казали, що його мають привезти, я кожного дня питала, коли ви привезете, і що труна не має бути закрита. Я маю його бачити, тому що тільки я знаю всі його шрамчики, татушки, ніяке ДНК, нічого. Мені треба тільки побачити. І я скажу, це він чи ні. От. І коли його привезли, я попросила, щоб його не закривали. Щоб місто, щоб люди бачили, якими їх привозять і що з ними роблять. Місто прощалось на Соборній площі в Одесі.
Це центр, в центрі Одеси. Біля нашого собору, який оце ж підірвали недавно. От. Але вам подзвонили, сказали, що він в жахливому стані і що потрібно його зашити. Ви після цього взагалі його оглядали, чи просто розуміли, що краще не роздягати, там, не дивитися? Я бачила понівечену голову, що вона була посічена вся осколками. Тому я не роздягала його. Він був у формі, і я так і залишила. Мені було достатньо того, що я бачила. В нього були зашиті вуха, яких не було. Осколками посічене лицо. Все. Його привели більш-менш нормального виду зробили так, що. А чому ваш син вирішив піти служити? Він був військовим, чи він пішов, сам мобілізувався як доброволець? Чому він вирішив піти? Він сам як доброволець мобілізувався, вони з друзями вирішили і поїхали. Їх 5 одеситів тоді поїхало разом. Я єдине, що його я тоді питала: Саша, чого? Я просто хочу знати. На що він мені теж сказав: мама, я доросла людина, я так вирішив, ти маєш прийняти моє рішення. Вже ж мені було дуже тяжко прийняти таке. От. Але вже тоді посиділа, подумала, хто? Так, він мужчина, він вирішив, він має захищати батьківщину, він зробив свій вибір. Він був стрілком. Він приїжджав у відпустку на ротацію. Ще в грудні він посватався до дівчинки. Хотів оженитися, але не встиг. А яким він взагалі був, якщо так про свою дитину, якби ви розказували, що ви про нього розказали, яким він був? Ви знаєте, він був дуже добра дитина. Добра, веселий був. Він завжди був душою компанії. Він любив дуже сміятися. Я згадую його з малого, з маленького, як ми в садік з ним ходили, як ми лісточки осінню піднімали з землі, ото через парк йшли, збирали лістики, тому що поки до садика дійдемо, вже такий букет у нас в руках. От, постійно, постійно це згадую. А от остання взагалі розмова, ви щось відчували, чи, можливо, сон якийсь був? За сон не пам'ятаю, а оце, що ми 14 числа з ним якось довго розмовляли, і таке було. Я не можу сказати, що в мене було відчуття, що він прощався зі мною, але відчуття, що я його можу довго не почути, було. Мені хотілося наговоритися. От чому от саме в той день ви пішли в Азов? Ви цю думку давно в собі виношували, багато років, поки підросте молодший син, і тут так, от так, щось я сталося? В Азові є дуже гарна традиція в останню суботу вересня кожного року відзначається День мертвих. Це пам'ять по всім загиблим хлопцям, дівчатам. Це згадують кожного, хто загинув, азовця. От. І кожного року Азов нас запрошував на таке мероприятие до себе. Ми всі приїжджали, батьки, от, ми були присутні. Як з повагою, з честю згадують наших дітей. З 2014 року по сьогоднішній день наш підрозділ веде стройну боротьбу
російськими окупантами. В тій боротьбі загинули наші солдати, сержанти, старшини, офіцери. Сьогодні, в цей день, задумайтесь про тих, хто загинув у боротьбі за Україну. Згадайте їхні обличчя, згадайте їхні псевдо. Слава нації! Смерть ворогам! Ми повинні пам'ятати їхній героїчний чин. Наші нащадки повинні не забувати цих чоловіків та жінок, які віддали своє життя заради нашого та їхнього майбутнього. Це було, це мій приход був якраз, коли ми приїхали останню суботу вересня на День загиблих. І я зрозуміла, що все. Це вже час. Хотіла вас уточнити. На той момент, коли вам знайшли посаду, ви були тоді діловодом чи згодом стали діловодом, а до цього була якась інша? Ні, діловодом була. Начальником була діловодом. Це взагалі для вас була така трошки нова робота, не нова? Взагалі нова, геть нова, тому що я змінила абсолютно все в своєму житті. От все. На той час я змінила геть все. І тут, коли я прийшла в армію, пішла, я змінила квартиру, приїхала в іншу перед цим, я змінила ту роботу, там все. А тут я взагалі все, я повністю уїхала, розумієте? Це не то, що там, допустимо, інші ходять на службу, і вони на вихідний десь день там, чи на якийсь там на ніч якось можуть поїхати додому, переночувати, все. А я жила на базі, повністю жила там. В мене нові друзі з'явилися, вже військові, подруг дуже багато було, до речі, які загинули теж. А не було такого відчуття, що ви ніби трошки знову доторкнулися до свого сина, якого вже не було з вами? Тому що... В мене весь час був такий. В мене було, я як пішла в армію, в мене весь час було таке відчуття, що він поряд, він наді мною. Він мені допомагав у всьому, він мені досі допомагає у всьому. Це мій ангел, ангел-хранитель, який він завжди зі мною. Як тоді було, так і зараз. Він мені допомагав на Азовсталі, він мені допомагав в полоні. Він мені везде допомагає. Він, як зараз я трошки кажу, він коли був підлітком ще, от друзі там між собою щось говорять, да? І якщо, не дай Боже, хто каже за маму щось трошки там, якось щось таке, то він дуже злився, він дуже ставав таким агресивним. В нього, не дай Бог, про маму щось погане скажу. Не дай Боже. Мама, це для нього було все. І ви кажете, що ви відчували його присутність завжди. А як це проявилося? Ви знаєте, самий перший приклад, це коли на цвинтарі, коли його похоронили вже, і прилетів ворон. І сів прямо йому на пам'ятник, на вершину. І я з ним розмовляла. І він весь час цей сидів і слухав, аж поки я не закінчила. Коли я вже закінчила, він ще трошки посидів і улетів. Про що ви тоді з ним говорили? Щось було таке, що ви не досказали за життя, і тоді, можливо, йому щось говорили? Так, я просила пробачення. Чому? Я просила пробачення за те, що, може, не долюбила, може, не догляділа, може, десь... Мало йому приділила уваги, тому що були менші діти, була робота, і були якісь свої ще інтереси, свої діла. Я просила пробачення за все, що я йому не додала на той момент. Я досі прошу пробачення в нього. Я досі вибачаюся. Я досі не можу собі простити, побачити, що я не догледіла, що його нема.
досі. Дуже тяжко. Я стараюся менше думати, тому що, знаєте, як психолог каже, ви не повинні себе карити за щось таке. Тобто ви зробили все, що зробили. Це був його вибір піти на службу. Так, так, так. Але ж, знаєте, я як люба мама, я ж не хочу, щоб моя дитина загинула, я хочу, щоб ми діти жили і щасливо жили. Обнімала, цілувала, хоча й сварила. Я мама строга, достатньо. Досить строга, досить. Як цілую, так і б'ю, знаєте? А це був такий перший, така перша вам, ваша з ним розмова, коли той ворон прилетів і так слухав вас, наче ваш син. А потім такі ще були у вас ситуації, так, коли ви дуже відчували його поряд? Ну, я завжди, навіть пошепки, все одно такої, ми в полоні були, то я з ним розмовляла, коли лягала спати, вже наставав час, коли можна було лягти, тому що ж не можна було лягати серед дня. От. То я просила його: Сашка, допоможи, дай мені терпіння, дай мені сил, дай мені, от, щоб в мене на все вистачило всього. Ви зверталися до сина тоді, так? От вам. Так. Ну, крім того, що ми читали «Отче наш», крім того, що ми зверталися і до Бога теж, от, я зверталася і до нього теж. А ви До кажете. нього і до своєї подруги загиблої. В мене було дві душі, до яких я постійно звертаюся. А ви кажете про відчували, що він так вам дає сили чи допомагає от на Азовсталі, можливо, в які хвилини, коли вже була така ситуація, просто ви Так, просто. коли були нічні бомбардування дуже сильні обстріли нас, коли бомбили з танчиків, літаків, з кораблів, з моря. Коли нас дуже сильно бомбили, то теж казала: Сашка, допоможи, убережи нас. Так. Теж. А не було такого відчуття, що коли ви пішли на службу до Азову, не стало вам трошки легше від того? Я розумію, що втрата сина для вас це просто нестерпний біль, але чи не було трошечки легше від того, що ви продовжуєте його справу, що ви дістали трошки ближчим до нього? Чи, можливо, ви хотіли Да. помститися за нього? Це не місць. Це не місць. Розумієте, ми ж не нападали, напали на нас. Це не має бути мщення якесь. Це має бути, ну, ми кажемо, помстимося, але ми маємо відвоювати, забрати своє, те, що в нас забрали. Нам не треба чужого. Нам треба забрати своє. То, що ми будемо пам'ятати всіх загиблих, ми і так будемо їх пам'ятати. Те, що ми маємо помститися, так, ми маємо їх вигнати, ми маємо їх наказати, але це не в тому понятті місць, а помститися вигнати, помститися наказати, щоб вони відчули те саме, що ми відчуваємо зараз. Під час служби до повномасштабного вторгнення ви відчували, що відбувається якесь таке загострення вже з їхнього боку? Де ви на той От, момент були? тому я була на базі на Рузуфі. Так. І в 4 години, коли зі сторони моря пролунав вибух, ми вже це почули. Тоді пролунала тривога, і ми всі по команді зібралися і виїхали. Ви до Виїхали цього. в сторону Маріуполя, де були, да, ще на декілька днів були на іншому бункері, а тоді переїхали на Азовсталь. І до останнього дня, до 20 травня, ми були на Азовсталь. Я виходила вже з командирами останньої бункерів. Той період, от коли ви були на Азовсталі, чим ви на той момент займалися, чим допомагали? Робили все.
Робили все. Поки була у нас кухня, яку потім розбомбили, то ми просто роздавали їжу, ми займалися битовими випросами. Ми прибирали, ми виносили сміття, ми займалися такими питаннями, які хлопці не мають займатися. Хлопці мають займатися бойовими задачами. І хлопці не мають про це навіть думати. Не то, що займатися, вони думати за це не мають. Для цього є ми. Розумієте, є люди, які мають про це думати, а інші займаються своїми завданнями. От. І ми робили все, що нам казали. Коли нашу кухню розбомбили, ми з дівчатами сообща згрупірувалися і почали готувати їсти. Ми розуміли, що нам ніхто вже не привезе і нема звідки брати. Хлопці можуть тільки розкопати, привезти, а ми маємо його вичухати, вичистити і приготувати. Бо треба їсти. Коли нам хлопці відкопали муку, мішки з муками, муку в мішках привезли, я кажу, тепер буде хліб. Я робила на 500, на 700 чоловік хліба. Ми спали по декілька годин. Нічні обстріли, нічні оці зриви, всі нас піднімали серед ночі по тривозі, тому що вже самольоти летіли, і ми вже були готові. Сиділи, чекали, поки закінчиться обстріл. Їди було мало, треба було ділити, треба було вигадувати, що готувати. Знаєте, і так умови були дуже тяжкі, і так. От, тому хотілося щось приготувати таке, щоб хоча б йому, от він один раз, два рази в день поїсть, але воно буде смачно. А що ви готували? Хліб, що ще так вдавалося із роздобутої їжі приготувати? Ми робили солянку дуже смачну. Що нам хлопці ото відкопають під розвалами? Нам несуть, ми складаємо і з того готуємо, і вже ділимо, і знаємо, що треба сьогодні у нас то. У нас ми старалися майже кожного дня не повторювати, щоб в них було якесь таке разнообразие. Я просто Так, в шоці. Справді. так. У той період, коли вже були в оточенні і діставати було все важче, важче якісь продукти, так? Не було якось такого моменту відчаю, коли от ви розуміли, готувати вже просто нема з чого. Був. Але ми так ділили, що у нас було до самого кінця трошки. Ми не можемо сказати, що ми не пірували. У нас не було достатньо їжі, так, щоб на кожен день. Але її потрібно було ділити для того, щоб якнадовше відтягнути той момент. Тому що задача була поставлена полку відтягнути сили противника. Розумієте? І наскільки ми там, ніхто не знав. А про те, що потрібно буде виходити і здаватися в полон, а це ви дізналися від кого? Від командира. 56 днів оборони Маріуполя. Вище військове керівництво дало наказ про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Попри важкі бої, кругову оборону та відсутність постачання, ми постійно наголошували на трьох найважливіших для нас умовах, а саме цивільні, поранені та загиблі. Цивільних вдалося евакуювати. Важко поранені отримали необхідну допомогу та їх вдалося евакуювати з подальшим обміном та доставкою на територію підконтрольну Україні. Щодо загиблих героїв, процес триває, та надіюсь, найближчим часом рідні та вся Україна зможе з почестями поховати своїх воїнів. Слава Україні! Від командира. Командир вийшов і зробив об'яву, а тоді вони ходили по всіх бункерах і казали всім хлопцям, всім бункерам, от, по всіх бункерах про це, що ми маємо вийти в полон. А на яких Це була умовах? ціль. На яких умовах ви зробили? На умовах Женевської конвенції. Для того, щоб зберегти частину полку, яка ще залишалася живою, був наказ головнокомандуючого, щоб ми здалися в полон. Якою була ваша остання ніч на Азовсталі? Тяжкою, такою, як завжди, і тяжкою, бо розумієш, ми ж виходили там 4 чи 5 днів. От я виходила останньою. Мене попросив командир, сказав, щоб я б просив би вас лишитися.
Я сказала добре. От. І вже виходила останньою з усіма. От. А так. Про що ви думали тоді, в ту ніч? Ви знаєте, я не знаю, що вона відрізняється чимось від інших ночей. Ти йдеш, ти не знаєш, чого очікувати. Ти йдеш, ти розумієш, що вони тільки що вбивали, а що вони будуть робити, коли ти вийдеш? Де гарантія, що вони тебе не вб'ють? Де гарантія, що вони не будуть знущатися над тобою? Гарантій ніхто ніяких не давав. Нам сказали, що вони, ми виходимо по Женевській конвенції, що вони мають її соблюдати, але це все, ну, далеко від Женевської конвенції. І ви це, в принципі, розуміли, що так воно може бути? Так, так. Розумієте, ми до виходу ще, ми були готові вже, що ми залишимося там. Були такі дні, от перед самим виходом в мене була така, навіть коли я дзвонила дітям, коли дуже сильно бомбили нас, і я дзвонила дітям, я з ними прощалася. Я з ними прощалася, я їм казала, ви мусите прийняти, ви мусите мене розуміти і мене пам'ятати. Але ви мусите і прийняти те, що я звідси можу не вийти. Якщо так трапиться, що я загину, щоб вони пам'ятали, за що мама загинула. Щоб вони це розуміли. От, донька сказала, написала мені тоді, що мама, ти доросла людина, ми все розуміємо, буде як буде, але бережи себе. Син досить спокійно, вони розуміли вже ж 3 місяці, як ми з ними переписувалися, і вони то все вже чули, і по телебаченню ж це все показували, я не знаю, що показували, да, але ж вони... Мабуть, все ж показували, Азовсталь показували, Маріуполь показували, тобто показували, в якому стані все вже знаходиться. І що роблять, да, росіяни. Тобто, бачучи то все, вони розуміли, що, ну, там капець. Взагалі нас всі питають, як ви вижили. Тяжко. Тяжко, але ми вижили. Хтось не вижив, хтось загинув. Були коли на першому бункері, і я бачила взрив, коли наш бункер підірвало. Я бачила ту мощь, ту силу того бомбоудару. Розумієте, від якого бункер розворотило. Я бачила кількість людей, яка загинула. Я бачила загиблих. Отако, як рукою подав. Вони всі коло мене тако були. Розумієте? І не боїться тільки дурак. Нормальна людина, вона має боятися, вона хоче жити. Тому не бояться, ну як не боятися? Боялися, а вже ж. А подруга, про яку ви говорите, до якої ви теж часто так подумки звертаєтесь, вона загинула на Азовсталі? Так, вона загинула на Азовсталі, вона теж мама загиблого бійця була. Вона була психологом полку Азов. От, Ромашка, Наталя Луговська. Вона мені була як сестра. Ми дуже близькі були. Ми, розумієте, вона мама загибла, я мама загибла. Ми говорили на одній, на спільній мові. А як вона загинула? Вона вас на очах загинула, чи на той момент вас не було поряд? Ні, вона була в іншому бункері. Вона була в іншому бункері, але перед цим, саме перед цим ми з нею розмовляли. Писала, і вона казала, що вона б хотіла би перейти до нас в бункер. Я кажу, так скажи командиру. Тим більше, що, розумієте, ми така категорія, знаю, що командир з нами напрямик розмовляв. Не через замів, не через кого. Він з нами напрямик і досі розмовляє. Ну, зараз в нього інші задачі, він зараз зайнятий. От. А так взагалі, що він з нами завжди, до війни, як приїжджав на базу, то він з нами розмовляв завжди. Питався, як ми, що. Тут, ну, у нього дуже велика повага до матерів своїх солдат, так? А особливо загиблих, то вони дуже хорошо ставляться до батьків. Тому я їй казала, кажу, поговори з командіром, може він тебе переведе до нас в бункер, кажу, щоб ти перейшла. Це якраз оце перед самою обстрілом їхнього бункера, коли до них попала теж бомба, і її просто відкинуло взривною волною. І вона впала, і
І момент, власне, виходу, яким він був? Виход з тої Азовсталі, вас зустріли з автоматами, ви віддали свої речі. Як взагалі це було? Як відбувався сам вихід з Азовсталі, особисто важливо? Ну, ми виходили по 5, по 10 чоловік. Ми виходили першими тоді з нашого бункера в останній день. Тому виходили по 5 чоловік. От. Ми довго йшли, тому що нас зустрічали росіяни на броніках з автоматами. Тобто ми йшли без оружия, тому що одразу при виході у нас оружие забирали. От. Ми йшли тільки з особистими речами, з сумками своїми, з баулами. От, і на мосту нас вже зустрічали, обшукували, обшукували наші сумки, нас обшукували повністю, забирали, дещо забирали, дещо викидували з особистих речей, дещо дозволили взяти з собою. От. І далі ми з сумками нас проводжала, конвоїрували вже до автобусів. От, і так до останнього, поки всі не вийшли. В останній день було 11 автобусів. Наш автобус просто їхав останнім в колоні, і була можливість порахувати кількість автобусів. От, це було 11 автобусів, які їхали на Оленівку. А коли ви їхали в автобусі, у вас були зав'язані очі, чи ви могли щось бачити взагалі, що довкола вас? Коли в Оленівку їхали? Так. Коли в Оленівку їхали, в нас не були зав'язані очі. Ми все бачили. Ми бачили, куди ми їхали. Ми бачили, через що ми їхали. Руїни, одні руїни. Все. Коли ви приїхали до Оленівки, що на вас там чекало? Ой, в Оленівці ми приїхали, почався дощ. Ну, я ж казала вже, що ми сутки ще чекали, поки нас прийняли, ми були в автобусах, нам розносили навіть конвоїри нашого автобусу, навіть принесли нам поїсти. Це дуже здивувало. От, трохи дали хлопцям покурити, водили нас в туалет, виводили по 10 чоловік з автобуса під конвоєм, поки там стояли. От. А потім було, вже коли нас прийняли, то, звісно, там такий був шмон, такий обшук був з відбитками пальців, з роздіванням, з фотографуванням тебе, в анфас, профіль повністю, відбитки пальців, ладонів. Боже, що там тільки ото ще, я не знаю, везде заглянули. Але везде. Жінки чи чоловіки? Чи жінок оглядали? Жінки. Оглядали жінки. От. Но роздівалися догола. Догола повністю. І присідали, щоб нічого, щоб десь там, якщо що, щоб випало. От. Повністю обшманали повністю все. А це були, я так розумію, конвоїри, які приїхали, вони вже були з якихось колоній російських, так? Такі навчені. Так, так, так. Це були ДНР, ЛНР. Ага. Там ще не було росіян тих, ну, не видно було росіян. Це були ЛНР, ДНР, тому що і по розговорам було чути. Може, десь і були там росіяни, але їх було дуже мало. Потім до нас вже приїжджали слідчі росіяни, які допити, на допити, де нас водили. От. Потім почали мінятися конвоїри наші, які в нас в ДІЗО охороняли, от це були зміни. Приїжджали росіяни, вже приїжджали. І ДНР, ЛНР приїжджали теж. От. Приїжджали, і ті були. Але більшість була ДНР, ЛНР. Ну, такі вони, знаєте, вони з якоюсь такою ненавистю до нас ставляться, як вроді ми їм життя спортили. Хоча так повірити все, да, що ну, народилися в Україні, да, на українських землях. Так, жили в Україні, зарплату отримували. Яка не є зарплата, нормальна, все одно
І я так розумію, що це не мобілізовані такі були з підконтрольних тих уже ними територій, а це вони самі хотіли, так, в Росії? Так, так, це місцеві. Місцеві, які там живуть і яких немає іншої роботи, то вони оце працюють на цих колоніях. Розумієте? На таких роботах працюють, ідуть. Це, ну, таке. І ви тоді потрапили до цієї колонії, повністю там оглядали, і потім вже так. Надали, де спати, так? Це була якась камера, так, так. Це була камера, так, це була камера шестимісна, але нас було там 25 до 30 чоловік, дівчат. Ви якось по черзі так, спали? Ні, ми не по черзі, ми всі разом спали, але ми були спали на одному ліжку було по дві дівчині. Це 6 ліжок всього, а інші всі на полу спали, як скотинки, одна возле одної. А щось можна було Друг возле дружки. На підлогу, чи підлога була повністю от голицями в цьому? Ми стелили свої речі, з якими ми приїхали. От, де в кого спальники були, то ми забрали з камери, в якій наші речі зберігалися, то ми попросили нам. Деколи віддавали наші речі, то що важливо було, ми стелили під себе, тому що бетонний пол, антисанітарія, все чорне, все грязне, каналізація протікає весь час, кожного дня там каналізація вся була на полу в коридорі, і це всі ці фекалії, воно все воняє, ну це жах був. Миші бігають, криси бігають, мухи літають такі, ну... Діарея у дівчат через одну, знаєте, у одної сьогодні, у наступної завтра. Це жах. Вода, технічна вода, в якої плаває живність, розумієте, оце пити її. А от ви говорите про дівчат, що у дівчатам і діарея, і все на світі. Я просто, ну, от уявлення немає, якщо людина захворіла, як в таких умовах взагалі можна вилікуватися? Як ви... А ніяк. Ніяк. Ходили наші медики, яких вони супроводжували, і ми просили весь час ліки якісь від діареї, від головної болі, дівчини зуб болів, від зубної болі, в мене нога боліла, від ноги, від болі. Тобто обезболюючі якісь просили, на що нам давали тільки парацетамол, і все, і більше нічого нема. От. В цій камері ще знаходився туалет. Розумієте? І це ж він не закритий, не дверей, не... він не до потолка закритий. Це така споруда, яка огорожена такими маленькими парапетиками десь заввишки сантиметрів 80 і отако з прийомом між ними, що заходь-виходь. Тобто спиш возле туалету, ну, то ти будеш чути і бачити, що там людина робить в тому туалеті. Не говоря про те, що всі це чують. Розумієте? Це дуже тяжко, коли по тобі бігають миші. Мурав'ї то мурав'ї, це так собі. А от миші, коли по тобі бігають, це, ну, ми їх вже називали там і Адольфами, і цими, да, і Борманами, там, да, ми їх то називали, підкармлювали трошки. Ну, крошечки якісь падають, нам хоч і не вистачало, але падає, ну, біжить та мишка, ну, чого. Даємо вже їй теж, вона жива істота, теж виділяємо, що робить. Щодо засобів гігієни, які здавали там зубні щітки, пасту, прокладки звичайні там для дівчат, ну те, що їм треба реально, чи хоч це давали? Спочатку ми забирали все з своїх сумок, угу. І вони теж забирали з наших сумок і нам роздавали, так. Да. От, а тоді трошки почали приносити, ну таке, ну, на тобі Боже, що мені не гоже, знаєте, то. От, що воно було, що його не було, але і мило, і прокладки, і, ну, за шампуні ми взагалі не говоримо, да, от, але, знаєте, мабуть, у всякі військові такі дії, коли проходить війна, то організм починає
працювати, ну, сказати на тебе, я не знаю, це не так, мабуть. Але у багатьох дівчат пропали місячні. Так. Так. У багатьох пропадали на деякий час, що не було. Ви що? Можна на фоні Да. стресу такого, знаєте, от що На таке? фо... Так, я ж кажу, що от як організм працює, не знаю, як це виходить. Але було і таке. І відновилися майже от у всіх, коли ми вже оце на реабілітації були, коли ми вже вийшли з полону, коли ми вже після госпіталя, десь через місяця, півтора-два, потихоньку у дівчат повідновлювалося. А що ви тоді їли? Чим на тюленівці взагалі годували? Нормально щось більш-менш, так, щоб протриматися, чи Ні, ні? ні. На Оленівці то взагалі жах був, то не їда, то не можна назвати. Як тобі приносять борщ, ну, я не знаю, це сильно високо сказано, це не можна назвати борщом. Це юшечка, така трошки жовтенька-розовенька вона, і в якій плаває кусочок картопленьки отако. Чи такий самий кусочок отако капусточки плаває. Оце на всю тарілку. Розумієте? Це половничок тої юшечки, в якому плаває одна бурчинка чи одна капустинка. А тоді чого найбільше хотілося з'їсти? Я дуже люблю тірамісу, я вже всім казала, да, кажу, от, а як їм казала, кажу, а я зараз хочу тірамісу, от я б з'їла би тірамісу. Я прямо мріяла за тим тірамісу. Мені вже останній місяць, мабуть, чи два перед обміном, та в мене був такий, навіть як присмак вже в роті. Кажу, Лена, кажу, знаєш, я от тобі розказую, в мене таке відчуття, що я от тільки що з'їла, от в мене прямо вкус вже, кажу, в роті того тірамісу. Ви схудли, поки були в полоні, мабуть, дуже сильно, так? Так. Так, в полоні, я ж в полоні схудла на 30 кілограм. Ну, зараз вже повернулась, половина то точно повернулася. Але там схудли, розумієте, навіть якби і не кормили, все одно схудли, тому що на нервній почві ти тут їсиш, яка б піща не була, не говорячи про те, що вона не калорійна, бо там взагалі калорій не було, так? По Оленівці хліб – це було саме смачне. Хліб, який пекли наші дівчата. Начальник колонії організував зміни і відправляв наших дівчат. Чотири зміни, вони працювали, вони пекли хліб. Ну, різні дні були, різні зміни готували. І різні роздачі їди були такі, що положи тобі дві ложки той каші на тарілку, розмаже по той тарілці. І ти теж думаєш, чи ти їла, чи ти дивилася. А помити треба, віддати вже чисту посуду через 2 хвилини. Бо їли на время, на час. Скільки І давало тут часу? розстали, і тут... Скільки Ой, давало? по-різному, я ж кажу, по-різному. Різні зміни по-різному давали. Було таке, що в карцер попала, то там взагалі хвилина. Тільки роздали, і вже треба було здавати чисту посуду. То глотали, просто глотали. То таке. Світлана, а скільки разів вас в Оленівці викликали на допити взагалі? Ой, я не знаю точно, я не пам'ятаю точно, але в Оленівці, ну, 5 може, 4-5 разів точно було. А питали завжди одне і те ж саме? Так. Так, один той самий протокол, одні ті самі питання, чи ви знаєте тих, чи знаєте, яких перечень якийсь в них вже позивних був, чи знаєте ви цих стрілков, чи чим ви займалися, а як ви ставитесь до росіян. Тобто одні ті самі питання, вони як під копірку всі. А в чому був сенс просто одне те ж саме питати 5 разів? Це просто різні люди приходили, питали для якихось баз. Так. Так. Мабуть, приїжджали, робили собі для галочки якісь оці, знаєте, я провів допит. І все, галочку поставив, все, він там отчет написав, що він провів допит, і все. А на самом ділі ті допити, вони ні до чого.
А якщо, наприклад, тут вони питали про позивні, вони хотіли уточнити, можливо, якісь дані по іншим хлопцям, так? Хто чим займався, які позиції займав. І от ви кажете про стрілків, вони якось по-іншому до них могли відноситись, коли визначали, що цей саме був стрілок і на обміни давали, можливо. Ну, звісно, звісно, вони вишукують стрілків для того, щоб засудити. І хотіла уточнити, а допити в Росії вони якось відрізнялися від тих допитів, які були в Оленівці? Ні, так само. Це тільки отношення, знаєте, там були в конвоїрах ДНР, ЛНР, а тут вже були росіяни. А хто краще ставився? Якщо це можна взагалі от сказати, так краще ставився. Ви знаєте, да, це тяжко назвати, тяжко, от, краще ставився. Ну, ви знаєте, що там є свої якісь такі відбороси. Я по-іншому навіть назвати не можу. Що зі сторони Росії є такі, які не розуміють, для чого вони там. Так, вони ну, хочуть показати якесь своє превосходство. Ну, над полоненим можна показати. В бою треба показувати, а не в СІЗО. Розумієте? В СІЗО краще всього показувати, бо ти сильний, а я слабкий. Ти можеш казати, а я не маю права тобі навіть відповісти словом, не то що дією, так? Тому що там не можна не дивитися, там не можна говорити, там не можна спілкуватися між собою, так? Тільки пошепки, а пошепки говориш, що ви там шепчетесь. Тобто, от сиди і мовчи, ходи і мовчи, лежати не можна, сидіти толком не можна, маєш виконувати якісь вправи фізичні. Вони знущаються, вони говорять, що роби, ти робиш, вони кажуть співати гімн Росії, ти співаєш гімн Росії, заставляють його вчити. Розумієте? Російські пісні заставляють вчити. Ну, А в це таке карцер? психологічний тиск, знущання такі. А в карцер ви чому потрапили? Ви говорили, що... Так, в Оленівці була 1,5 місяця в картері, тому що коли начальник колонії захотів інтерв'ю взяти, його там дочка його друга приїхала, майбутня журналістка, вона там закінчує журфак. І вона захотіла на Азовцях, мабуть, зробити якусь кар'єру, ну і він вирішив їй допомогти. От. Ну і хотіла у нас взяти інтерв'ю, а я просто, ми вишикувались, і я запитала, кажу, а хто буде дивитися це телебачення? По якому телебаченню це будуть транслювати? А він каже, по російському телебаченню. Я кажу, ну мої рідні не дивляться російське телебачення. Я не бачу сенсу давати інтерв'ю. От. Отак раз я відповіла за дівчат, вони стояли вже. А тоді він каже: ну, я ж не для цього питаю, там ще, в общем, опять почав нас убіждати, що треба ж. Я опять відповіла, що ну, вам же ж давали вже інтерв'ю, на що нам вам ще одне. От. Ну, коротше говоря, я його розозлила трошки своїми відповідями. Він зрозумів, що я, мабуть, як старша серед дівчат, задаю тон. І дівчата мовчать вже, а я говорю, якби, і що вони мають це слухати, і соответствує, да, там. От, то він сказав, каже, з вами я взагалі не хочу бесідувати, і відправив мене в карцер, так називаємо. Це вже камера на двох, 2,5 на 2,5, де нас було 10-11 дівчат. От, це включає там туалет, ще займає метр на 1,20 метр десь. От, можете уявити, там, де ми. Я під шконкою спала. Дівчата спали на проході. Хтось на столику спав, хтось на скамеєчці спав. Тобто, знаєте, таке, як новогодня йолка, обвішана камера. А в Росії, Да. А кажіть. в Росії попала СІЗО, в СІЗО, в карцер через те, що знайшли на радіаторі, ми з дівчиною відмічали день тижня. 7 ребер радіатора, і на кожному ми вішали. В понеділок повішаємо на першу, вівторок на другу повішаємо. Потім знайшли в нас ниточки. А нам колись давали жовте полотенце, щоб ми поли мили. Ну, колись нам попало так синє полотенце, голубе. Ну і ми взяли одну жовту ниточку, одну синю ниточку і соєдинили.
і вішали на радіатор. Ну і оце вони знайшли, в определений день вони знайшли ті дві ниточки на радіаторі і сказали, що ми плели прапор України. І за це нас на тиждень з нею в карцер определили. Нас запитати, як ви зрозуміли, що вас вже обмінюють? Чи взагалі не зрозуміли, куди ви їдете, куди везуть, щось сказали, не сказали? Нічого не сказали, не зрозуміли до останнього, поки не зайшов боєць, наш боєць вже в автобус і не сказав, вас вітає вільна Україна. Ви І повірили? то, ні, і це було ще як сон, і було ще таке відчуття, що, може, це вони заходять, так шуткують, так знущаються, продовжують знущатися, і це не доходило ще. Це така просто, ми були в шоці від того всього. Нам дали телефони, і ми бігом давай дзвонити ж дітям, тому що ми як виходили, то ми вивчили хоча б по одному, по кілька телефонів своїх для того, щоб можна було потім дзвонити. Ми ще як знаходилися там в полоні, то ми з дівчинкою, я вивчала телефон її батька для того, щоб кого з нас першу візьмуть на обмін. Щоб ми подзвонили і сказали, що все добре, вона жива і здорова. Що ви перше зробили, коли були вдома? Куди пішли, поїхали? Ми ж місяць були в госпіталі. Після того нам дали медичну відпустку, ми були місяць вдома. І перше, звісно, мене почали тягати всі друзі во всі сторони. Я кажу, так, беру оптом, давайте великими якимись компаніями, бо я всіх не обійду. У мене дуже великий круг знайомств. Перше, що мені дівчата в лікарню принесли, вони ж всі пам'ятали, що я хотіла тірамісу. То мої дівчата, які раніше вийшли, то вони мені в лікарню, в госпіталь принесли тірамісу. Кажуть, гадь, ви ж хотіли. А я не змогла його з'їсти. Але цей тортик розділила такого, я не пам'ятаю, наскільки, по-моєму, на 12 в мене вийшло. І пішла дівчатам роздавати. Ті, що зі мною були на поверсі. Пішла роздавати. З ними поділила той торт якось, бо сама не змогла з'їсти. Ви продовжили далі. Служити, служити, далі служити. Ви будете Так. служити, так? Так. Обов'язково. Буду служити. Треба закінчувати війну. Я насправді дуже вам вдячна за це інтерв'ю, за цю розмову. Хай ваш Сашко вас і далі оберігає, і ваша подружка, якої вже немає, Ромашка. І хай настане той день, коли вони разом з нами всі зрадіють нашій перемозі, і коли вже не буде ворога на наших землях. І ваша Так, реабілітація хай пройде якнайшвидше, якнайкраще. дякую. Все буде Україна. Це буде Україна. Слава Україні! Героям слава.